З перших днів війни волонтери почали активно працювати для забезпечення усіх потреб переселенців. Кропітка робота продовжується і сьогодні. Вже не вперше у Виноградівську публічну бібліотеку доставили партію гуманітарної допомоги для розвитку і цікавого дозвілля діток з числа ВПО. Ми співпрацюємо з Виноградівською бібліотекою і особисто з пані Мар'яною вже, мабуть, близько 3-4 місяців. І ми щиро вдячні за те, що ми маємо змогу працювати в бібліотеці і проводити свої виїзні прийоми. Наші фахівці проводять реєстрацію ВПО на базі бібліотеки для отримання гуманітарної допомоги. Цього разу привезли необхідні канцтовари, набори для проведення майстер-класів та ігри для дітей. Завдяки співпраці з благодійною організацією «СОС Дитяче містечко України» сьогодні наша бібліотека поповнилася такими важливими канцтоварами, адже наразі ми починаємо заняття щовівторка для діток з когорти внутрішньопереміщених осіб. І такі підручні матеріали всі нам необхідні для занять. Наразі дуже важливо підтримувати дітей та допомагати їм відволіктися від раніше пережитих подій. Ми знаємо, що пані Мар'яна розпочинає серію майстер-класів для дітей ВПО. На наступному тижні ми привеземо нові книги для поповнення бібліотечного фонду. І також ми збираємося привезти ще настольні ігри для того, щоб бібліотека слугує так, як вона робить зараз, таким вільним і приємним простором для всієї громади Виноградова, не тільки для ВПО. У Виноградові роблять все можливе для того, аби молодь цікаво проводила час та розвивалася, адже вони – наше майбутнє.